Харківщині. У курортній зоні між Ворзелем і Бучею вирішили звести асфальтний завод. Уже навіть завезли величезне обладнання. Мешканці шоковані. Але виявилось, що місцеві керівники навіть не здогадувалися, що там планується шкідливе підприємство. Кажуть, мали бути складські приміщення. Як з'ясували наші журналісти, звести на курорті завод хоче компанія Тиграна Кочаряна, колишнього депутата Луганської міської ради від партії регіонів. Як же забудовник пояснює ситуацію та що робитимуть місцеві чиновники, дізнавалась Христина Гавриш. Ця конструкція заввишки понад 20 метрів – обладнання для цементно-асфальтного заводу. Його почали встановлювати півроку тому. Попри те, що до найближчих житлових будинків якихось 300 метрів, неподалік – курортна зона. Це межа Бучі та Ворзеля. Тут парк з озером, санаторії та заклади відпочинку. Люди шоковані, що в такому місці наважились звести завод зі шкідливими викидами. Так повітря у нас не дуже, а зараз ще цементний завод поставили. Тут строїть біля курортної зони, мені здається, де кругом було багато санаторіїв дитячих, і зараз будувати цей... Абсурд, абсолютно. Пройти на територію заводу нам не вдається. Все обгороджене і під замком. Належить все це компанії Тиграна Кочаряна, колишнього депутата Луганської міської ради від партії регіонів. Об'єкт належно не охороняється. Об'єкт знаходиться 285 метрів від житлових приміщень. І саме величезна небезпека тут, звичайно, є діти. Тому що якщо дорослі розуміють, де вони ходять, то, вибачте, це є, скажімо так, містечко, де дуже багато відпочиває людей. Ворзель, да, це на межі. І тому тут величезна небезпека саме те, що стосується дітей. Лише після того, як люди почали протестувати і звернулися до народних депутатів, 20-метрову конструкцію побачили місцеві чиновники. Нині в міській раді Бучі зібрали всі контролюючі органи. Обласний прокурор влаштував буквально допит. Міський голова переконує, про будівництво заводу начебто нічого не знав. За документами, на цій землі мали бути склади. Жодних листів офіційних або навіть усних звернень, що ми там хочемо будувати асфальтну бетонну установку, до Бучанської міської ради не надходило. Каже, як тільки зрозумів, що там будують, звернувся до відповідних органів. Лютого 2018 року, а де було 6 місяців до цього? Точно та саме, де всі інші контролюючі органи. Ми діємо в межах повноважень. Виявляється, ніхто не надавав жодного дозволу на будівництво заводу. Його і бути не може. Адже такого типу підприємства можна зводити не ближче, ніж за кілометр від житлового сектору. Представник компанії визнає, дозволів і справді немає, але планує їх отримати. Хоча шкідливе виробництво вже звели. Установка європейського класу, вона не передбачает открытых выбросов, так как раньше эти асфальтовые заводы работали, не загрязняет вообще атмосферу. Голова Київської облдержадміністрації переконує, уже в понеділок скличе комісію, аби ухвалити рішення про демонтаж самобуду. Складається однозначна позиція про те, що ви зухвало і протиправно, умисно, порушуючи вимоги чинного законодавства, споруджували асфальтний завод, не рахуючись ні з позицією громади, ні з вимогами чинного законодавства. Прокуратура порушить кримінальне провадження. І не тільки щодо горе-власника, а й щодо неналежного виконання службових обов'язків посадовими особами, які так довго не реагували на скандальне будівництво. Дивуються цьому і депутати. На нього, як на мера, покладені обов'язки дивитися, щоб в нього в межах міста все було нормально. Виростає 24-метрова дура, а місцева влада півроку нічого не бачить. Як це так? Ну, я абсолютно переконана, що це змова. Коли демонтують зведене, невідомо. Адже не виключено, що забудовник спробує через суд затягнути процес, як це часто буває. Тим часом велетенська конструкція, навіть не закріплена належним чином, і далі загрожуватиме життю місцевих мешканців. Христина Гавриш, Максиміліан Ільченко, «Факти», ICTV.